На цьому складі конфісковані автомобілі, будматеріали та інше майно. Ось це сьогодні передадуть обласній психлікарні. Це майно було вилучено у фізичної особи у зв'язку з порушенням нею митних правил, оскільки не дотрималась митного законодавства і були виявлені інспекторами полтавської митниці порушення. На підставі рішення суду Ленінського районного суду дане майно було конфісковано в дохід держави. Це металеві візки, кошики, розібрані столи, дошки, світильники тощо. Загалом понад 200 одиниць. Зранку на склад приїхала вантажівка із психлікарні, аби забрати ці речі. В приміщеннях, в яких не перебувають постійно пацієнти, там проводиться заміна тих самих ліхтарів в останню чергу або по аварії. Тому така нам допомога, вона якраз буде необхідною для того, щоб поміняти в цих приміщеннях ті самі ліхтарі. Візочки ми можемо використовувати і як для перевезення речей хворих. Ці речі перебували на базі полтавської філії держпідприємства «Сетам» після їх конфіскації. Це майно було передано митницею нам на відповідальне зберігання, а потім воно було описано і арештовано представниками Державної виконавчої служби, передано нам на реалізацію. Що зазвичай відбувається із таким конфіскатом, розповідає директор полтавської філії держпідприємства «Сетам». Спочатку арештоване майно за допомогою системи електронних торгів виставляють на продаж. Його сортують за різними рубриками на сайті. Влаштовують торги до 3 на кожен товар, зменшуючи його вартість. Якщо після цього майно не вдається продати, спеціальна комісія вирішує, що із ним робити далі – утилізувати чи передати безкоштовно певним категоріям організацій, які про це просять, каже Павло Магда. Органи місцевого самоврядування, також органи пенітенціарної служби, це дитячі будинки, лікарні і також благодійні організації. Тобто вони мають право отримати це все безоплатно. За словами Павла Магди, це перша така безоплатна передача майна полтавській психлікарні. Лілія Пархоменко та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.